20 лютого виконавчий комітет Дніпра прийняв регуляторний акт про встановлення граничного тарифу на перевезення у розмірі 7 гривень. Таке рішення пов'язане із зростанням цін на паливно-мастильні матеріали і запчастини. Процедура підвищення вартості проїзду потребує укладання додаткових угод з перевізниками міста. Проте наразі підписати їх можуть не всі. Директор департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Ігор Маковцев зазначає, у Дніпрі багато маршрутів обслуговуються неналежним чином. Це стосується санітарного стану салонів, кількості транспортних засобів на маршруті, закриття графіків тощо. Перевіркою цих недоліків наразі займається спеціально створена робоча група. Ми на тих маршрутах, де ми вважаємо, договірні відносини виконуються не в повному об'ємі і є явні нарушення, ми договір на даний момент не підписуємо. Як тільки буде устранення, тоді у нас не буде основання, по суті, не підписувати договір з перевозчиком. Тобто у процесі підвищення тарифу міськрада намагається вплинути на якість перевезень. Наразі вже близько 40% маршрутів-відмінників працюють за новими угодами – по 7 гривень. У генерального директора автотранспортного підприємства 11205 Тараса Жукова таких маршрутів 5. До інших поки що є зауваження. Пан Тарас вважає, що підвищити вартість проїзду треба було раніше, адже собівартість перевезень давно перевищує 6 гривень. Каже, через це підприємство на сьогодні має великі борги. Більш мільйона гривень тільки по запасним частинам та паливу, десь 700 тисяч по заробітній платі. Не вистачає сьогодні рухомого складу, тому що вже 5 років підприємство не оновлювало рухомий склад. Не вистачає водіїв кваліфікованих. Пан Тарас також додає, повторне підвищення відбудеться однозначно. Без цього розвиток підприємства є неможливим. Якщо тариф десь буде около 10 гривень, я думаю, що можна б говорити вже про підвищення якості, о підвищенні, скажімо так, ритмічності движення транспорту і приобретення нового транспорту. 7 – це компромісний тариф, тариф виживання. Ми дізналися у дніпрян, як вони реагують на подорожчання вартості проїзду у маршрутках. Це було дуже неожиданно, в принципі, для всіх. Вот ти зараз їдеш в маршрутки, тобі кажуть 7 проїзд, а не 6. І ти такий, я рассчитывал на 6. Ну, я думаю, на 1 гривню це не столько критично, але якщо буде намного більше, то люди будуть недовольні. Дуже добре, мало підвищили, хай в 10 разів підвищать більше. Хай понаїдаються їм мало. Та ні, це не по нашим бюджетам. У нас же нічого не залежить. Як зроблять, так і зроблять. Якщо на роботу треба їхати, звісно, будеш по-любому їхати. В цілях економії будемо їздити електротранспортом. На тролейбусі їжу. А на маршрутках взагалі не їздить? Ні, принципіально. А чому? Ну, тому що дорого. Зарплати ніякої не хватить. Сьогодні не вистачить, треба працювати. Для початку пусть вони зроблять умови для маршрутки, щоб люди, а потім і люди будуть з удовольствием оплачувати це. А умови на сьогоднішній день ніяких абсолютно нету. Одні тільки недостатки. Активіст платформи «Громадський контроль» Іван Васючков вважає підвищення тарифу обґрунтованим, проте незаконним. Каже, після прийняття рішення виконкому перевізники мали повідомити пасажирів про подорожчання. Це має бути, як мінімум, об'явлення в самому автобусі, або на остановках, про те, що з 11 марта стоїмость проїзду буде складати 7 гривень. Тобто ті об'явлення, які вони вивішували, про те, що прийде когда-то подорожание, ну, они точно такие же объявления публиковали и в 2014 году, и в 2015, то есть объективно люди уведомлены не были, до какого уровня будет подорожание и с какого числа, собственно говоря. Активіст стверджує, вже на підставі цього департамент має право розірвати угоди з перевізниками, але навряд чи зробить. Не вірить пан Іван і в ефективність робочої групи, що перевіряє якість маршрутів. Поглядим ближайший місяць, з якими маршрутами будуть розторгнуті договори. Лично я сумніваюся, що таких маршрутів буде більше 2-3, хоча об'єктивно у нас 80% автобусів, вони нарушають норми законодавства або договірних условий в той чи іншій мірі. Георгій Марков, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.